І кардинальна помилка в 2010 році, коли Україна набула статус позаблоковості, тим самим зруйнувавши власні збройні сили. Газета «День». Доброго дня, пане президенте. Мене звуть Алла Дубровик, я редактор відділу економіки газети «День». Я б хотіла розвинути трошки, продовжити запитання моєї колеги, яка перше запитання вам ставила. От, власне, якщо в нас експерти дня висловили ідею, якщо президенту не вдається продати свій бізнес, ми всі розуміємо, чому, я з вами згодна з тих причин, які ви назвали, то є така ідея, що ви на час свого президентства розпорядилися віддати прибутки, які приносить бізнес, в Пенсійний фонд України. Це поліпшило б стан Пенсійного фонду і вам би Я уважно розгляну, питання. Дуже дякую вам за цю ідею. Будь ласка. У мене є запитання просто невеличке щодо корпорації «Рошен». Виникають запитання щодо того, що в умовах війни з Російською Федерацією корпорація не втратила свої частки реалізації на російському ринку. Принаймні, за нашими даними, можливо, у вас є інші дані. І від нас світ вимагає визначитися. Ви воюєте чи ви торгуєте? Неодноразово ми це чуємо зараз від міжнародних експертів. Пане президенте, зараз питання щодо санкцій, які може ввести Україна по відношенню до Росії, лежить в полі відповідальності Ради нацбезпеки і оборони України. Ви, як її очільник, скажіть, будь ласка, чому Україна не вводить санкції, зокрема, там, щодо діяльності російських банків на території України, російського бізнесу на території України і так далі. І якщо це питання розглядається, то коли таке спеціальне засідання Ради нацбезпеки може відбутися? Дуже дякую вам. Дякую. Пані Алло, я би вам дуже радив задати питання щодо Рошена в Рошен, і ви отримаєте всі відповіді. Тому що ви з одного боку ставите питання і розумієте те, що я не маю відношення до нього, а з іншого боку намагаєтесь задавати питання по ньому. Моя відповідь була би, я не знаю, щодо обсягу продажу в Російській Федерації. Но я вам стверджую, що на сьогоднішній день продажу в Російській Федерації майже не існує. Якщо вам невідомо це, я можу сказати, що ще в 2013 році для Рошена, і виключно для Рошена, була заборона постачання продукції на ринок Російської Федерації. Ця заборона не знята до сих пір. І Рошен на російському ринку в цьому просто, навіть якби хотів, не має можливості працювати. Друга позиція. Мільярди рублів теж в 2013 році були заарештовані на рахунках Рошена, російського вже, заблокувавши можливості роботи підприємства. Цей арешт не знятий. І він також є заарештований. І ви цю всю інформацію можете просто і легко отримати в Рошені, не чекаючи прес-конференції президента. Домовились? Да. І також там можете з'ясувати питання щодо Пенсійного фонду. Бо на сьогоднішній день Рошен намагається інвестувати весь прибуток в створення нових робочих місць в Україні. Це, на мою думку, теж дуже відповідальна позиція. А по-іншому взяти і поділіть. Это к Шарикову, и к Михаилу Буглакову. Давайте не уподобляться ему. Вы непогано закінчили Шарикова. Добре? А тепер по Раді національної безпеки і оборони. Що вам невідомо може, ну я вам можу сказати, що Росія на сьогоднішній день знаходиться під українськими санкціями. Поставка в Росію, можливо, сотень підприємств українського оборонно-промислового комплексу, українського машинобудування, товарів військового або подвійного призначення заборонено. Заборонено рішенням Ради національної безпеки і оборони. Позиції майже по всім позиціям, які є в європейських санкціях, вони є адекватно відображені, а будуть відображені найближчим часом в українських. В Європі не заборонена діяльність російських банків. В Європі заборонено запозичення або фінансування російських банків. Україна зараз не має можливості фінансувати. І тут здійснення фінансування це також не відбувається. Але можу вам обіцяти, що ми проводимо позицію санкцій дуже синхронізовано. І
і на рівні керівників держав позиції координації санкцій робляться синхронно. І ні в кого запитань не викликають. Дякую. Спасибі.